Я не знаю, як можна наразі жити в країні і не займатися цією темою. Тому, звичайно, ми займаємося нею як видавництво. А видавництво випускає книжки. Тому і книжки у нас військові, про війну чи військових. Перша моя книжка, з якою почалась моя діяльність як видавника, це «Грязь хаки» Сергій Сергійович Сайгон. Розвідос типовий, звичайний, який написав дуже класні оповідки, такі розкази на суржику, на бойовому суржику. І я настільки закохалася в цю тему, в цих людей, що не змогла зупинитися і почала далі створювати книжки. «Герої сучасності» – книжка дуже цікавої людини. Це бієць правого сектора, доброволець, який приїхав із Ірландії і воював, і розказав в цій книжці про своїх побратимів. Невеличка книжка, весела, дуже весела, чемоданні історії українських наших блогерів, які просто пишуть веселі, класні штуки, які цікаво читати. Я взагалі, коли здавала першу книжку, думала, що читати її будуть виключно військові, але ж ні. Дуже багато читають цю книжку жінки. Ті, кому війна не байдужа і країна не байдужа. Дуже люблять цю книжку молоді люди, хлопці, дівчата. Якщо ви подивитесь в нашу палатку, хто приходить, да? То там військові, ну може 10% приходять почитати, пошукати книжки про своїх побратимів чи про ті місця, де вони воювали. Дуже багато цікавих людей, просто небайдужих, да? Цікавляться цією літературою і купують її за гроші. Ми розмовляємо з людьми, нам цікаво, що вони думають, що вони читали, яке враження та чи інша книжка склалась. От сьогодні 3 дні, як вийшла «Позивний Касандра», дуже класна книжка військового медика. Це наш бестселер, можна сказати. Інколи жінки приходять, і я їм кажу, почитайте цю чи почитайте цю. Ой, каже, не можу, наплачуся опять. Так що ми підбираємо людям те, що їм цікаво. І стараємось розповісти про все, що ми знаємо. Це дуже класні книжки, правда? Являюсь на даний момент автором 2 книжок «Психі двох Марії» і «Святий Кирпіч». Це відтворення подій від кінця Майдану, події на Майдані до фіналу Дебальцевської битви, яке подане в форматі такого пригодницького роману. Тобто реальні події, всі реальні, всі відтворені по спогадах реальних учасників, але ну, в такій зручній, скажімо так, до сприйняття формі і в доступній для цивільної людини формі. В Україні реально є 2 світи. Один світ – це люди, які тим чи іншим чином дотичні до війни, там учасники подій, волонтери, переселенці і так далі, і так далі. І є люди, які, ну, взагалі, в них нема там родича чи знайомого, який був в АТО. І насправді є певна частина людей, яка цікавиться подіями, які були там в 14-му, 15-му, 16-му роках, подіями, що зараз тривають. І в даному випадку до книжкового намету, до ветеранського намету підходять взагалі зовсім цивільні люди, які там не мають ніякого взагалі відношення до подій війни. І вони купують книжки, щоб ознайомитись певною мірою, можливо, дізнатися щось нове, дізнатися історію. Тобто певна цікавість є. І чим більше популяризується така тема, чим більше людей просто дізнаються про те, що є книжки про війну, про сучасну війну, тим більше їх таких зацікавлених існує. Людина, яка побувала в екстремальних подіях, в частності там, на війні чи там, в зоні бойових дій, вона є носієм унікального досвіду. І якщо вона має, має або бажає викласти це на папері якось, це, по-перше, поділитися своїм досвідом, по-друге, це, воно працює як певне психологічне розвантаження навіть. Коли людина викладає там свої думки, будь-які, які б вони не були, на папері, вона їх автоматично систематизує. Це можна тому назвати таким і певною адаптацією до цивільного життя. А якщо інші люди, скажімо так,
зацікавлені там дізнатись про цей досвід, да, тобто не поїхати саму на війну, бо там якби не дуже комфортно. От, а почитати книжку, да, і побачити, що побачити, розрозуміти, що там було, ну це ж добре. Скажу вам чесно, для першого дня Арсеналу, от я сам персонально очікував меншої цікавості людей. І власне оця от толпа народу, що тут стоїть, ну це мене радує.